Про російські звірячі злочини, які солдати терористичної армії чинили на українській землі, знають далеко за межами європейського континенту. Одну з найбільших донорських допомог за межами НАТО Україна отримує від Австралії. Від початку Великої війни уряд країни надав нашій армії 20 військових машин «Бушмастер», майже 30 бронетранспортерів М-113, понад 60 дронів. Також Україна отримала іншої військової допомоги від Австралії на загальну суму понад 20 мільйонів доларів. Про те, як ще австралійці підтримують українську боротьбу, поговоримо із гостем нашого ефіру. З нами зараз на зв'язку Ярослав Андрющенко, який зараз мешкає в Австралії. Вітаю вас в ефірі марафону «Єдині новини». Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ярославе, я знаю, що у вас не зовсім типова історія переселенця, тож розкажіть, як і коли ви опинились в Австралії? Я проїхав в Австралію 2018 року і приїхав з метою навчитися англійської мови. От, і я тоді ще працював на проєкті «Аріал Решка», і таким чином я тут базувався, їздив по світу, далі продовжував і вчився. А з моменту локдауну я тут уже буквально з 2020 року так знаходжусь і застав повномасштабне вторгнення Росії якраз тут. Я знаю, що ви допомагаєте так українцям, які опинилися в Австралії через війну. От розкажіть, чи багато в Австралії зараз українців, чи наскільки побільшало їх з початком повномасштабного вторгнення? І як до переселенців з України зараз ставляться австралійці? Так, збільшилося. Офіційна статистика, що понад 8,5 тисяч віз надала Австралія. Ну от, я думаю, що це якраз відповідає дійсності, інакше шляхом сюди і не приїде ніхто. Тому, звичайно, десь близько 9 тисяч є переселенців, які, можливо, раніше приїхали. Тобто десь близько 10, мені так здається, принаймні, є тут. І, звісно, австралійці дуже чуйні і дуже чудові люди. Вони максимально допомагають зараз всюди, де можливо. Відкриваються такі споти, де передають людям, якщо за потреби, звичайно, і одяг, і продукти харчування. Тобто також створюються нові групи в Фейсбуці, наприклад, там новоприбульці в Мельбурні або там взагалі в цілому в Австралії. Жінки українські об'єднуються в окремі групи, також допомагають одним одному. От, створюються групи навчання української мови, тому що не всі українці, які приїжджають, володіють мовою, але є бажання вчити і так далі. Навіть насправді зустрічаються австралійці, які хочуть вчити українську мову зараз, і це, звичайно, тішить і дивує. А якось влада допомагає українцям? Якісь виплати фінансові чи, можливо, допомога з житлом? Я чув, що допомога з житлом існує, тобто через клопотання, я думаю, посольства України відбуваються певні. У мене конкретних прикладів немає, але я знав, коли відбувається хода, наприклад, на підтримку України, ну, щонеділі фактично виходять українці і нагадують про себе, нагадують про те, що відбувається в Україні. І там лунають від голови громади заклики, куди, як, де, наприклад, можна отримати допомогу і саме де можна і проконсультуватись з приводу, де можна знайти житло і так далі. Тобто максимально працює громада і влада Австралії також відгукується миттєво на всі заклики, які є, і попит, який потрібен. Тобто цю допомогу. Ви кажете, що щонеділі так проходять акції на підтримку України. Це всі Австралії, чи ви говорите про Мельбурн саме?
Я знаю, що в Сіднеї, наприклад, також відбуваються хода і відбуваються збори для того, щоб якось нагадувати і максимально теж підтримувати. Там навіть є якісь перформанси тут в Австралії. Тут в Мельбурні у нас ми не комунікуємо, тобто так от щільно, щоб виходити одночасно, тобто не було принаймні таких ще. Але я знаю, просто я бачу через Фейсбук, що відбувається і там, і в Делаїді, і в Перті, і так далі. Тобто маленькі групи, десь менше, десь більше, але в принципі вся Австралія, так, всі австралійці, всі українці в Австралії намагаються бути корисним, допомагаючи тим, що вони нагадують і суспільству про те, що відбувається також. Я знаю, що багато дуже українських прапорів можна зустріти в Австралії, це так? Так, це мене здивувало з моменту, з моменту початку війни, фактично почали з'являтися прапори. Причому не тільки той, що з'явився прапор на будівлі парламенту, і також відкриття прапору теж було в центрі міста в Мельбурні. А також просто у мельбурнчані вони самі з власної ініціативи ставлять у себе на фронт-ярді, тобто на подвір'ї встановлюють флагштоки і українські прапори, і таким чином вони морально підтримують також українців. Тобто і ти можеш їздити по різним районам Мельбурна і бачити ці прапори, які встановлені просто на приватних будівлях. Ярослава, як з роботою для наших переселенців в Австралії? Так, з роботою така ситуація, що перша віза, яку отримують новоприбулі, це фактично віза туриста. Але далі вона переходить в іншу візу, яка дає можливість працювати, яка також дає можливість Medicare, тобто повністю влада сплачує, тобто сплачує за зараз включаюсь. Влада сплачує за медичне обслуговування українців тут в Австралії. І щодо роботи, є повні абсолютно, тобто немає обмежень на роботу, на години, наприклад, як у студентів або як у людей, які мають певні обмеження по візі. Тобто зараз українці в Австралії можуть працювати буквально будь-де. І ще один момент щодо, до речі, приємних, це пошук роботи в Австралії. Це сайт, який, наприклад, один з найпопулярніших, Indeed називається він. Він перефарбував теж в синьо-жовті прапори, в кольори свій логотип. І це теж говорить про те, що вони підтримують нас в будь-який спосіб, тобто максимально відгукуються. І також я хотів ще сказати, що і візи розглядались просто першочергово. Тобто кількість віз в Австралії подається дуже досить багато, але в період підтримки Австралія максимально підтримала і надала візи дуже швидко. Я знаю, що багато моїх знайомих, які сюди приїжджали, вони буквально отримали це 2-3-4 дні. Австралія ще одна з перших країн, яка від початку повномасштабного вторгнення Росії одразу ж почала надавати нам допомогу, зокрема славнозвісні бронемашини «Бушмайстер». А що пишуть місцеві ЗМІ? От які подальші плани австралійського уряду щодо військової саме допомоги Україні? Те, що я зустрічав на, наприклад, видання DH, вони пишуть, що австралійці зацікавлені в тому, щоб надавати якомога більше зброї Україні. І, в принципі, те, що сам факт, те, що 388 мільйонів зараз вони вже витратили на саме військову допомогу і десь близько 65 на гуманітарну допомогу, говорить про те, що вони максимально підтримують саме військову допомогу надають Україні. І так, вони пишуть, що звичайно, що вони є плани, принаймні те, що я читав, про те, що вони будуть постачати і надалі, і максимально підтримувати Україну в будь-який спосіб.
Ми будемо сподіватися, що ця допомога скоро вже нам буде не потрібна, що ми скоро переможемо. І, до речі, питання, що будете робити після нашої перемоги? Чи збираєтеся повертатися в Україну? У мене закінчується за півроку моє навчання. Я вчусь на project manager, і в період локдауну я вирішив опанувати іншу професію, тому що було якби моя професія режисер, то я не міг ніде працювати. То в цей час я думав, що таким чином я зможу якимось попрацювати певний час і в іншій такій сміжній професії. Але я, звичайно, планувати зараз після перемоги, це я одна з тих людей, які вважає, що звичайно треба там думати, що і сподіватися, що що перемога буде швидка і блискавична, але насправді ми зараз виборюємо нашу незалежність, і ми всі думки спрямовані і дії на те, щоб допомагати армії, допомагати українцям і тут, і в Україні максимально. І де потрібно моя допомога, там і буду я, умовно кажучи. І тому у мене немає таких планів, я просто зараз концентрований на тому, щоб допомагати. Ми вам дякуємо, Ярославе, за те, що ви, незважаючи на те, що знаходитесь далеко від України, не перестаєте допомагати людям в Австралії, нашим співвітчизникам, і людям, які тут залишаються в Україні. Будемо чекати на перемогу, чекаємо вас додому. Дуже дякуємо, що доєдналися до ефіру. Ми продовжуємо.